Це дитячий майданчик біля житлового будинку на проспекті Степана Бандери, 92. Працівниці підприємства «Східний масив» обклеюють дитячу гірку плівкою та листівками з написом, що гратися тут під час карантину заборонено. Оклеюємо дитячі майданчики, щоб люди бачили, не пускали дітей, щоб не лізли. Тут скупчення може бути всякої інфекції, одним словом, щоб люди застерегти людей. Після цього дитячий майданчик дезінфікують розпилювачем. Дезінфікуємо спеціальним розчином біохімхлор для того, щоб вбити дану інфекцію. Директор підприємства «Східний масив» Михайло Дереворіз розповів. Наші працівники сьогодні встановлюють оголошення про те, що заборонено користуватися дитячими майданчиками, а також огороджують спеціальними плівками, такими, крім цього, огороджуючими плівками, для безпеки дітей. На цих роботах задіяно 5 майстрів дільниць, а також 45 двірників, які в нас працюють, обслуговують будинки. Прийняли рішення придбати отакі плівки, обмотати їх, огородити. І я думаю, що зрозуміло, кожна мама не буде вже в такому випадку пускати дітей на дитячий майданчик. І як ми сьогодні бачимо, взагалі жодних дітей немає. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.